Сенат США ухвалив оборонний бюджет, який передбачає 350 мільйонів доларів допомоги Україні. Про це у Фейсбук повідомило посольство України у США. Проект закону дозволяє надати Україні летальне озброєння оборонного характеру, зокрема, радіолокаційні засоби протиповітряної оборони та спостереження за надводною ситуацією, військово-морські протимінні засоби, кораблі прибережної дії та берегової охорони. Документ також передбачає фінансування реабілітації поранених українських військовослужбовців та підготовку українських медиків. Тепер законопроект має підписати президент Трамп.